забезпечити права засуджених, запобігти можливим злочинам та втілити на практиці реформу кримінально-виконавчого законодавства. Традиційно на початку року управління Державної пенітенціарної служби підсумовують досягнення та проблеми року, що минув. Вітаю вас в ефірі обласного телебачення Галичина. Програма «По обидва боки». Програма про те, як змінюється кримінально-виконавча система у нашій державі і про тих, хто її змінює. Протягом 2014-го, порівняно з попередніми роками, кількість в'язнів у виправних установах області суттєво зменшилася. Про це під час підсумкової наради повідомив начальник управління Державної пенітенціарної служби Володимир Павлів. На цей час в області нараховують 970 осіб, засуджених чи взятих під варту. У минулому році цей показник становив понад 1500. Причина – проведення амністії та пом'якшення кримінально-виконавчого законодавства, завдяки чому у багатьох випадках суди заміняють позбавлення волі на більш м'які види покарань. Завдяки реформам цьогоріч було суттєво збільшено перелік прав засуджених. На протязі року було значне зменшення числа засуджених. Разом з тим, незважаючи на те, що всі ми знаємо, рік був складний у усіх відношеннях і в усіх сферах державного, як кажуть, життя, в нас вдалося, значить, не допустити різного роду, як я вже сказав, порушень. В 2014 році було внесено зміни до кримінально-виконавчого законодавства, на зв'язку з чим засудженим до позбавлення волі було збільшено, так би мовити, їхні права, зокрема право на телефонні розмови, на доступ до світової мережі інтернет. Також така якби новинка в 2014 році було дозволено засудженим до довічного позбавлення волі, які в нас отримуються, 6 чоловік на сьогоднішній день, такі засуджені отримали право на довготривалі побачення з родичами. Керівники структурних підрозділів у своїх доповідях детально зупинилися на виконанні комплексу заходів за всіма напрямами роботи для створення належних умов утримання засуджених та ув'язнених. Йшлося, зокрема, про забезпечення осіб, позбавлених волі, належним харчуванням, надання спеціалізованої медичної допомоги ув'язненим та засудженим, удосконалення соціально-виховної роботи та розвитку психологічної служби, покращення промислового потенціалу підприємств, виправних колоній та працевлаштування засуджених. Власне, 2014 рік і видався тяжким в плані виробничого, як кажуть, оновлення, модернізації виробничих потужностей наших установ. Це все пов'язано із складною економічною ситуацією в державі. У нас на сьогоднішній день в області діє регіональна програма, яка затверджена головою обласної державної адміністрації на 2012-2016 роки. Але враховуючи те, що, ще раз повторюся, економічна складова є важливою, і тому ця програма була виконана, як кажуть, не на тому рівні, якому нам хотілося. Значить, що стосується виконання плану доведених показників виробничої господарської діяльності, вони, звичайно, не будемо скривати, вони у нас недовиконані. Взагалом, якщо брати відсоткове співвідношення товарного випуску продукції, ми досягли на рівні 86%, а збут, реалізація виготовленої нами продукції складає 83% від доведеного плану. Саме завдяки виробничим майстерням на території колонії забезпечується краще харчування та побутові умови. Зараз в установах виготовляють меблі, ковані декоративні вироби, сувенірну продукцію. Тож серед пріоритетних завдань, про які йшлося на нараді і які треба вирішувати – пошук нових ринків збуту. Ми створили нові додаткові місця, з яких випустили продукції саме авіонні ящики. Це ящики по берегоукріпленню, по програмі берегоукріплення, які нанесла Благопоїдь в 2008 роках, 2012 роках. Крім ящиків авіонів, ми випускаємо
буквально десь 18-19 нових видів продукції. Виготовляємо дерево, займаємося процесом деревообробки, металообробки, ковані речі займаємося. Новими ринками збуту ми вважаємо нашу діяльність, це зовнішньоекономічна діяльність, тобто металообробка і деревообробка, які будуть виготовлятися для попиту за кордоном. Тому що дешева робоча сила, дешевіє собівартість виготовленої продукції і дає нам нові можливості реалізації даних видів продукції. Загалом, звітують в управлінні, протягом року було створено 57 додаткових робочих місць для засуджених та освоєно 12 нових видів продукції. У цьому році показники планують суттєво покращити. Працюють в управлінні і над тим, щоб ув'язнені мали можливість покращувати свою освіту та здобувати нові спеціальності. В усіх, без винятку, в установах області існують навчальні класи. В Коломийській виборній колонії номер 41 існує Коломийський навчальний центр, де проходять навчання більше 100 засуджених. Крім того, вони також здобувають і освітньо-кваліфікаційні професії, такі як швея, столяр і таке інше. А от в самій системі кримінально-виконавчої служби відчувається нестача кваліфікованих кадрів. Загалом у Державній пенітенціарній службі області налічується близько 740 осіб, з них 175 – вільно найманих працівників. Хоча небагато молодих людей готові йти працювати в систему через низький заробіток, пояснив журналістам начальник управління Володимир Павлів. На сьогоднішній день у нас є незначний комплект молодших інспекторів, відділу нагляду та безпеки, а також відділу охорони. Значить, недобірчі, як це? Некомплект. Некомплект. Некомплект, так. Враховуючи низьку зарплату? Я думаю, що одна із складових також є заробітна плата. Щоб було всім зрозуміло, на першому році служби наші працівники, сержанти, прапорщики отримують заробітну плату на рівні 1500-1600 гривень. Визначаючи пріоритети на 2015 рік, який за очікуванням працівників пенітенціарної служби теж буде непростим, учасники наради зосередили увагу на покращенні оперативної обстановки в установах виконання покарань, забезпеченні прав засуджених, поліпшенні комунально-побутового забезпечення в установах, а також на продовженні співпраці з громадськими та релігійними організаціями в напрямі роботи із засудженими, повернення їх до нормального життя в суспільстві. А про те, як будуть утілюватися ці нововведення, ми розкажемо вже в наступних випусках програми «По обидва боки». Дякуємо, що дивилися. Бережіть себе та своїх близьких і шануйте закон. На все добре.